Вашингтон, Медісон Плейс, 717. На полицях понад 30 різноманітних експонатів у вигляді орлів. На столі розкладені папери з американськими урядовими адресами. Сотні томів у червоних, жовтих, синіх палітурках. Вигляд з вікна – панорама однієї з вулиць столиці, де за високими деревами парків заховався Капітолій і меморіал Джорджа Вашингтона. Кожна з деталей цього просторого кабінету може багато розповісти про його власника. Сам господар у відрядженні. За тисячі кілометрів звідси він підшуковує для свого робочого столу нові експонати. У нас є такий жарт, що кажемо, що ми частіше себе бачимо в Україні, Андрійському Дрізі, як навіть в Нью-Йорку чи в Вашингтоні. Так що це є для нас таке унікальне місце. Ваша честь, я вас вітаю. І я вас вітаю. Як справи? Дякую, жив-здоров. Як все в Конституційному суді? Завжди добре. Поздоровляю святом незалежності. Дві. І ще трету якусь. Може, дівчатам такі подібні, але як буду спостерігачем виборів, то я тоді куплю. То ми йдемо на ліву сорочку пошукати, так? Так, я думаю, але я тако з короткими рукавами, бо він має таких багато вже. Ми кожен раз приїжджаємо, то йому купуємо. Скільки ця сорочка коштує, будь ласка? 550. Вау! Маленький. А скільки, прошу пана, вам добре? «Іде!» – кричить хтось з польських телеоператорів, коли у будинку профспілок дзвонить телефон. 50 його колег і півтора десятка фотокорів на мить повертають голови і знову продовжують спілкування між собою. Через хвилину телефон у будинку профспілок дзвонить ще раз. Телефонує, що не прийде. Іронічно зауважує хтось з центрального ряду. «Да здравствує сонце! Да скроється тьма!» Який ваш телефон? Як з вами зв'язатися? Будь ласка. Пара очей уважно спостерігає за усім, що діється на виборчій дільниці у київському будинку профспілок. Для Богдана Фотея відвідане офіційне оголосування одного з претендентів на пост українського президента теж не більше, ніж піар-акція. Навряд чи у місці голосування опозиційного кандидата зафіксують суттєві порушення. Робоча буденність для американського спостерігача розпочинається з 12-ї дня за кілька кварталів від виборчої дільниці у будинку профспілок. Повідомлення про фальсифікації, вже звичні помилки у списках виборців, напружені телефонні розмови. Свого колегу Стефана Нікса, співголова спостережної місії республіканців у Києві, Футей називає по-українськи Степан. Разом на різноманітних виборах в Україні працюють ще з 1995-го. Через працю у Києві Нікс навіть полишив посаду у юридичній фірмі Вашингтона. Робота важка, але Степан задоволений. Після одного з таких виборчих вояжів корінний американець привіз до Вашингтона дружину-українку. Коли ми тільки починали працювати з Богданом Футеєм, то вирішили на виборчих дільницях розмовляти між собою так, щоб нас ніхто не розумів. Англійська, російська та українська мови для цього не пасували, тому постановили спілкуватися секретною мовою, що нею добре володіємо, іспанською. Все було гаразд, доки у 98-му році у містечку Лубне до нас не підійшов чоловік і по-іспанськи сказав: «Ви так добре говорите іспанською?» Виявилося, що він керував автомобільними загонами, які возили нафтопродукти на Кубі. Ми тепер стараємося на міги часом говорити, але це не все вдається.
Вже без секретної мови, але з посвідченнями міжнародних спостерігачів, вони вкотре за останні тижні сідають у службове авто. Кілька обмінів думками і по дільницях, де не голосували ані Ющенко, ані Янукович, ані Кучма, ані Литвин. Саме тут, у тісних коридорах шкіл і просторих залах аудиторій, вони проводять свій час, аби через два тижні оприлюднити офіційні звіти про те, чи були українські вибори чесними і прозорими. Ніхто не допоможе Україні, якщо Україна дійсно сама собі не допоможе, і українці втім відграють найважливішу роль. Після другого туру президентських виборів в Україні 21 листопада 2004-го Міжнародний республіканський інститут заявив, що демократичність виборчого процесу в Україні зробила крок назад. Американські спостерігачі у Києві підтверджують системне і скоординоване використання державних ресурсів на загальнонаціональному рівні, кінець цитати. Звертають увагу на атмосферу залякування та тиску на виборців. На початку грудня Верховний суд України скасував результати другого туру президентських виборів 2004. 26 грудня відбулося повторне голосування. 23 січня нарешті обраний президент України офіційно вступив на посаду через церемонію інавгурації. Ці президентські вибори стали рекордно тривалими для Богдана Футея і інших міжнародних спостерігачів. Їх проведення розтягнулося у часі майже на 3 місяці. Judge Futea's chambers. Good morning, Judge. How are you this morning? Good morning, Judge. Good morning, Judge. How are you? У федеральному суді претензій уродженець українського Бучича Богдан Футей майже 20 років. Колишній адвокат і помічник прокурора щодня доктор права Футей аналізує від 15 до 40 судових проваджень. Інколи цей американський українець робить рішення на сотні мільйонів доларів проти власного американського уряду. Федеральний суд претензій заснували у середині 19 століття. Він найважливіший серед американських спеціальних судів, бо законодавчо слідкує за дотриманням тези «король не може помилятися». Якщо американець має грошові претензії до власної країни, він йде саме до Футея і його колег. Є адвокати, дуже славні адвокати, працюють в великих юридичних фірмах, і вони, як приходять до суду, то перед тим, як вони почнуть тільки говорити, то ви чуєте, як їм голос тремтить. Ця заля судового засідання своїм прапором, правда, з прапором одним, з прапором другим, маєстатом, вона впливає на адвокатів поводитися цілком інакше, як це було би пересічно. Охорону у судову залу викликають за допомогою спеціальної кнопки під маєстатом. Зліва від суддів обов'язково пакети з кисневими масками. Про всяк випадок. Типове засідання федерального судді Футея триває від 30 хвилин до 3 годин. Тут немає кримінальних злочинців і сюжетів з американських кінофільмів. Натомість сухий виклад про патенти, податки, авторське право тощо. Сьогодні, наприклад, ось цей чоловік звинувачує армію США у тому, що з ним не продовжили контракт на роботу через його віросповідання. До свого крісла на чолі судового засідання Богдан Футей звик давно. Він говорить швидко і спокійно, але мало. Головні актори на сцені – адвокат і прокурор, суддя – лише наглядач. Так, каже Футей, колись буде і в Україні. Там теж звикнуть, що у суді сторони захисту і обвинувачення рівні перед головним арбітром. Своє призначення арбітром український емігрант вибудовував 2 десятиріччя. Наукові ступені, активне студентське життя у різноманітних українських об'єднаннях, приватна адвокатура, прокуратура, політична партія. Перед тим, як федеральним суддею Футея затвердили президент і сенатори у Конгресі, його ретельно перевіряло ФБР, а спеціальна комісія детально вивчала юридичну кваліфікацію кандидата і його відповідність нормам суддівської етики. Мій перший день праці. Як я прийшов до кабінету, очевидно, мене ще тоді запізнали з другими суддями також, що прийшли мене відвідати. І зараз після цього прийшов клерк суду,
який на візочку привіз 120 судових справ, і які вони мені старалися передати. Я як на це все подивився, то думав, Боже, що мене тут чекає? До Вашингтона Богдан Футей переїхав у 1984-му. Там він спочатку очолив комісію, що врегульовувала майнові претензії Сполучених Штатів Америки за кордоном. Очолити комісію йому запропонували після успішної роботи у виборчому штабі кандидата в президенти Рональда Рейгана. Це було подякою за голоси, що їх віддали Рейгану мешканці Клівленда. У душі лідери найбільших українських громад у Нью-Йорку, Чикаго, Сан-Франциско та Клівленді переконані прихильники ослів, тобто демократичної партії. Але політично більшість з них обрала іншу лунку для гольфу. Перейшла до лав слонів, тобто республіканців. Перехід відбувся на зламі 50-х-60-х років. Богдан Футей став партійним у кінці 70-х. Демократична партія залежить від багатьох національних груп – іспанців, афроамериканців. Українці не можуть претендувати на таку чисельність в принципі, бо не мають такої кількості голосів. Тому вони ніколи б не змогли претендувати на те становище з демократами, на яке претендують з республіканцями. Після 3 років роботи у Вашингтоні адміністрація Рейгана запропонувала Богданові Футею посаду у Федеральному суді претензій. У травні 87-го 47-річний Футей склав присягу перед сенатором штату Огайо. Таким чином він став першим українцем, що досягнув кульмінаційної точки в американській юридичній кар'єрі. В усіх Сполучених Штатах посаду федерального судді обіймає лише 1000 осіб. Як президент Рейган мене призначував на федерального суддю, то все було підчеркнено, що я є з українського походження. Він це робив також, може, з політичних мотивів, бо він числив на голоси тих американців, які є з українського походження, чи взагалі Східної Європи. Завжди, знаєш, для нас було питання, ми американці, хоча ми, може, українською мовою говоримо, ми є американці. І ми пробували вживати то, що ми, звідки ми прийшли, з України, вживати наші таланти тут, щоб щось допомогти для наших родин в Україні. Нью-Йорк – столиця українських адвокатів Америки. Цю площу можна назвати судочинною. Будівлі федерального суду і суду штату за кілька метрів одна від одної. Мирослав Смороцький – один з найвідоміших серед 300 американських адвокатів українського походження. Його найбільші справи за останні 10 років – нью-йоркські слухання за позовом російського «Газпрому» проти НАК «Нафтогаз України» і участь у колективному позові остербайтерів проти німецьких компаній. У 90-х він звинувачував найбільші підприємства світу. Mercedes-Benz чи Bayer. У кінці 70-х організовував Україно-Американську асоціацію адвокатів. Разом з тоді ще клівлендським урядовцем Богданом Футеєм та іншими вони намагалися захищати інтереси українських дисидентів Левка Луг'яненка та Петра Григоренка, наводили контакти з радянськими дипломатами у Нью-Йорку. Саме Смороцькому разом з Богданом Футеєм, а ще Віктором Рудим та Юрком Степаненком вдалося переконати американську адвокатуру ухвалити безпрецедентну резолюцію на захист українського політв'язня. Як справи, як їхалося тут, не заблудили? Адвокатські резолюції у справах політв'язнів, юридична праця заради кар'єри, вирішальне значення для якої мають контакти у Білому домі. Щороку життя дає найвідомішому українському юристові в Америці нові горизонти для споглядання. З центру Вашингтона він переїхав до невеличкого містечка. Свіже повітря краще впливає на зір. Як подивився Анаполис, то я був зачарований тим містом. Я побачив ту воду, а і ті другі кораблі, що тут були, я сказав дружині,
Це є наша мріяна домівка, це є наша посілість і наша хата. Два краби є, бачите? Очевидно, то замало є, то я їх випущу, бо я не хочу, щоб вони здохли чи померли. Але пальці треба далеко з того тримати, бо інакше то буде буба, як кажуть. Проблема з моїм чоловіком є, що він всім цікавиться. І він попросту часами не знає, в який бік іти, бо його все цікавить. Він любить право, він любить політику, хоч яку він тепер політику абсолютно не мішає. Його найприємніший час є, як він йде в Україну з тими американськими програмами. Традиційне барбекю, вихідні і розмови з численними гостями. Споглядаючи таку ідилію, важко уявити, що саме тут, на двоповерховій віллі за 40 метрів від затоки Чейз-Пік-Бей, федеральний суддя США займається українською політикою. У стінах цього будинку побувала уся судова верхівка з Києва і чимало впливових українських парламентарів та урядовців. Самого Футея у пресі називають другом України і провідним діаспорним лобістом країни у американському істеблішменті. Він натомість називає своїм найбільшим українським досягненням дві речі. Те, що Конституція, яку Верховна Рада прийняла у 1996-му, поділяє владу в Україні на три гілки – виконавчу, законодавчу і судову, і те, що українській мові надали статус державної. В той час, як ми мали ті конференції, то ми, як говорили про три гілки влади, то були такі, я не буду називати звідки, з таких славних юридичних академії з України, які говорили, ну а де четверта влада? Ну я запитався, а хто? А прокуратура? Тої ментальності треба позбутися. До Богдана Футея суддів з іншої країни не залучали до роботи над законодавством в Україні. Він став першим іноземцем, кого запросили у робочу групу Верховної Ради по підготовці Конституції. Було кілька ключових моментів у цьому процесі. Найважливіший, замість того, щоб радити українцям прийняти чисто американську правову систему, ми радили їм перейняти найдієвіші елементи американської і європейської систем. Мета була створити найкращу з усіх моделей Конституції. Це саме є конфлікт інтересів, бо відношення Америки до України не завжди є 100% позитивне. І я подивляю Богдана також під тим оглядом, що він, помимо того, що він сьогодні є федеральний суддя, то все ж таки, коли він думає, що Америка критикує Україну несправедливо, то він це висловлює. А фактично йому може бути і невигідно це. Я дійсно чуюся дуже задоволений з життя, що життя мені дало. Перше, незважаючи на це, що мої батьки втікли чи виїхали з України в час воєнний і врятували своє життя, і врятували моє життя в той час. І нам, ті, які виїхали з України, вдалося завершити якесь життя і матеріально,
і професійно. Все, що я буду згадувати своїх, я колись напишу свої спогади. Я можу їх багато описувати. Був рік 1944. Дідо посадив нас на фіру і сказав, що діти, їдьте тепер у дорогу, а я з вами зустрінуся за тиждень часу. Я зворушливо тут стою, дивлюся на той міст і попросту не хочеться вірити, що то було так довго, як я з дідом прощався на цій мості, але ще обставини створилися такі, що я мав нагоду цей міст побачити. Він дійсно не змінився. Петро та Марія Футеї виїхали з сином Богданом до німецького табору біженців Страсгов. Тоді йому було лише 5 років. Прощання з дідом Олексою Ворощуком на мості біля містечка Бучач на Тернопільщині стало для Богдана Футея останнім. Через тиждень вони вже не зустрілися. Одні люди терпіли, бо були на засланню. Чи то в Миколаєві, та як мій дідо був засланий, чи то на Сибірі, де мої тети були, де дерева, де вони рубали дерева, бо їхні чоловіки були в УПА і згинули в УПА. Ті дерева впали на голову, і одна осліпла, друга мала інакші проблеми. То було тяжке життя. Але ті також, що були на еміграції, то не було все дуже весело, то також було терпіння. Дуже ті всі, що їхали до Канади, нарікали, бо мусили працювати в лісах. Страшні обставини були, багато людей вмирало, і ніхто не хотів до Канади їхати. Парагвай також ніхто не хотів. Ми вибрали, Америка ще не мала відчинених дверей тоді, так що ми рішили поїхати до Аргентини. Ми так спали в одній кімнаті, обставини туди були дуже прикрі, дуже такі жорстокі навіть. І мама будилася, і тато мій питався мами, батько питався мами, каже, Марусю, а що є, що є, що є? А мама сказала, Петрусю, Петрусю, я хочу додому, я хочу додому. Я ще собі сьогодні то пригадую, ви знаєте, і воно так на мене. Туди поділало і тепер ділає. У той час, як в Аргентині, Марія Футей працювала швеєю, а її чоловік знайшов роботу на фабриці з виробництва гліцерину у одному невеличкому містечку найбільшого американського села, як називають штат Огайо, українські газети виходили з великими заголовками на перших сторінках. Клівлендські вісті, Лемко, робітник, Свобода тоді писали лише про одне – кінець війни. Саме місто Клівленд, а точніше його передмістя під назвою Парма, через 10 років стануть прихистком для родини Футеїв. В чергу до консульського відділу США у Буенос-Айресі Богдан Футей записався потай від батьків. Тоді йому було 10 років. Усі папери оформили ще через 8. На той час 18-річний Футей вже закінчив у столиці Аргентини безкоштовну українську гімназію і відвідував платні курси англійської мови. Коли прийшов час їхати, родина продала свою аргентинську квартиру. Грошей якраз вистачило на квиток до Нью-Йорка. Мої батьки не дуже то хотіли їхати до Америки. Я закінчив гімназію. Я також не знаю, чому я вже хотів їхати до Америки, але може це було дійсно якесь таке пророчене, що я повинен поїхати до Америки. Я переконав своїх батьків. Ви знаєте, я вам щось скажу. Буенос-Айрес – то є чудове місто. Буенос-Айрес є Париж Америки. І я привик був до Парижу Америки. А приїхав до спочатку де Лонг-Айленд, Нью-Йорку, що я був майже тиждень часу, а туди до Клівленд, Огайо.
Порівняти Париж Америки до Клівленд, Огайо, то є день і ніч. Ми спочатку його натягали, бо він все казав, в Аргентині є краще м'ясо, кращі стейки, як тут в Америці. Ну і ми, очевидно, йому казали, що ти розумієшся на тим, що ти знаєш, де ти там стейки їв? Ми мали на своїм конті, я то ніколи не забуду, бо мій батько все мені то говорив, каже, сину, що ти мені зробив? Я мав хату, я мав працю, ми продали все. Я приїжджаю до Америки $100 за той цілий час, що ми були в Аргентині. То була правда. $100 ми мали, батьки мали, як ми приїхали до Америки. А я все казав батькові, татові, мамі, казав, не журіться, все буде добре. Я маю таке сподівання, що в Америці буде все добре. І правда, до 5 років часу все було дуже добре. Сніг узимку, якого ніколи не було в Буенос-Айресі, недосконале знання англійської, платна освіта і студенти, що одягаються хто як хоче. На кожному кроці джинси замість звичних краваток і костюмів у аргентинській гімназії. Це вже зараз Парма перетворилася на 90-тисячне передмістя, де кожен п'ятий мешканець вважає себе етнічним українцем, з православною греко-католицькою церквами і кредитною спілкою «Самопоміч» з капіталом у $67 мільйонів. Тоді ж, у кінці 50-х, Богдана Футея настільки розчарувала Америка, що він ледь не попрощався з батьками в аеропорті перед вильотом рейсового літака на Буенос-Айрес. Казала, їдь, сину, хочеш – їдь. Але знаєш, що ти нас лишаєш двоїх старших, а ми до Аргентини за тобою не приїдемо. Він пішов там, поговорив з ними і скасував свою їзду і вернувся з нами додому і пішов до школи, більше не згадував про Аргентину. Тепер шкодувати за скасованим квитком вже не було часу. Педагогічний факультет, правничі студії в університеті Клівленда, ступінь бакалавра у 1962-му, магістра у 64-му, нарешті доктора права у 68-му. Як він казав, слухайте, я хлопці, я йду на суддю, я йду на право. А ми казали, та ти дурний, ти навіть мови не знаємо. То ми ще молоді хлопці, ми натягали себе. Але він таке своє доказав. Перше враження про Футея було, приїхав якийсь з Аргентини українець і хоче в наше товариство війти. Українська громада в Клівленді, де ми приїхали, була дуже тісна. І то кожен собі виробляв товариство по своїм віці. Ну і він приїхав у 57-му році і якось війшов в це наше товариство. Вони побралися через 4 роки після знайомства. Ще через 2 народився син Андрій. У серпні 2003-го подружжя відсвяткувало 40-річчя шлюбу. Він скочив у педагогічний університет. І він вчив. Вечорами ходив на право. Приходив додому, маленькі діти. А ми все дуже нам важне було, щоб ми всі, які би він не мав плани, що би він вечір не мав, ми мусили вечеру разом їсти. І тоді ми з дітьми говорили, діти нам повідали, що вони робили, але це для нього було дуже тяжко. У 1968 році на центральній вулиці Парми під назвою Роуд-стріт у звичайному одноповерховому будинку з'явилася велика вивіска під назвою «Юридичні послуги». Приватну адвокатську практику заснували двоє докторів права з Клівлендського університету – Футей і Раковський. Через рік останній відійшов від справ, зате приєдналися на курс молодші університетські випускники – Володимир Базарко та Юрій Оришкевич. Понад те, що у Сполучених Штатах нараховують понад 300 адвокатів українського походження, юридична фірма «Базарко, Футей та Оришкевич» у невеличкому містечку під Клівлендом стає першою в Україні, де усі компаньйони – українці. Скінчається університет, чоловік не має поняття, що він хоче робити. 20-22 роки має, так, немає жодних таких планів. Я вже скінчилося право, знаєте, що робити з тою дипломою, треба щось робити. І спробуємо мрії. То була мрія, може. Знаєте, проєкт може вдасться зробити фірму, буде велика фірма. Ми знаємо, багато величезних фірм в Клівленді є. Може вдасться нам зробити на паралельні, що є Бейкер Гостеттер, є славна фірма. Може вдасться зробити таку нашу фірму. Але то була мрія.
Юридичне об'єднання «Базарко», «Футей» та «Орешкевич» приносило компаньйонам удвічі більші прибутки, аніж інші схожі адвокатські фірми. Утім, перетворити його на великий юридичний бізнес не вдалося. Мрія не здійснилася. Ми багато допомагали громаді безкорисно. Задурно ми давали свої обслуги. І були такі часи, що ті, які наші обслуги приймали в громаді, то ми їх бачили, що були в інших адвокатів іншої національності, бо казали, що там той адвокат, напевно, буде ліпший, бо він знає, як попровадити агресивно справи. З часу заснування українського об'єднання адвокатів у Пармі пройшло майже 40 років. Юрій Орешкевич протримався тут найдовше. Лише кілька років тому він прийняв пропозицію перейти з приватної практики на урядову роботу. Проте прізвище Орешкевич з назви установи не зникло. Замість себе залишив сина Юрія Орешкевича молодшого. Володимир Базарко відійшов від справ у фірмі у 91-му. Тепер він член спостережної ради одного з невеликих американських банків. Жоден з двох синів Базарка не став юристом. Тому екс-адвокат втішається тим, що час від часу заглядає у знайоме приміщення. Як там справи у дітей його колишніх компаньйонів? Погано захистиш клієнта, ніколи не прийде до тебе ще раз. Не допоможе навіть ім'я батька. Андрій Футей слухає пораду, яку вже не раз чув, з посмішкою. 8 років він працював помічником губернатора штату Огайо. До Парми Футей молодший повернувся з досвідом політичного лобіста, щоб продовжити родинний юридичний бізнес, а ще стати четвертим за ліком почесним консулом України у Сполучених Штатах. Шукав приміщення, чи де буде відкривати, чи їду до міста, до самого центру, до даунтаун, чи краще мені тут. І так трапилося, що цей будинок, який мій батько і Юрка батько разом закупили, переремонтували, тепер я маю можливість бути власником цього будинку. Кар'єру політичних лобістів, вихідці з успішних діаспорних сімей, такі як почесний консул Андрій Футей, розпочинають ще у 7-річному віці. Ось на цій агітаційній листівці він по ліву руку від батька. Разом з сестрами Лідією і Дарією вони демонструють виборцям щасливу посмішку великої американської родини. Наш тато буде для вас добрим мером. Я все кажу, Богдане, ти кожен раз, що я тебе бачу, чи то я скажу на бенкеті, чи що, ти з нами сидиш і стаєш. Ідеш від стола до стола, так якби ти кандидував. Так що він є вічний кандидат. Тоді мером міста Богдан Футей так і не став. Програв вибори. А вже через 2 роки замахнувся на ще вищу посаду. Ось що писав доктор Юрій Кульчицький у найбільшій діаспорній газеті «Свобода» 18 травня 1974-го. Якраз тепер трапляється нагода, що ми можемо вибрати конгресмена штату Огайо. Політична ситуація являється настільки щасливою для нас, і коли ми її тепер не використаємо, то не знати, чи друга така нагода скоро трапиться. Обидві головні політичні партії, республіканці і демократи, настільки себе дискредитували і послабили полтергейською аферою, що цей виборчий рік буде роком незалежних кандидатів. Різні професії, підприємства та групи видають за посередництвом своїх лобістів сотні тисяч, а то й мільйони доларів, щоб одержати підтримку для своїх інтересів. Один впливовий український конгресмен може зробити те, що сотні найбільш активних і талановитих наших громадських провідників не могли зробити упродовж довгих років. Я припускаю, що ми, може, трошки заскоро вступили в то політичне життя, бо американські політики переважно вважають, що треба вирости в позицію. Ти мусиш перейти всі ті триби, ти мусиш перейти з найнижчої позиції до вищої, до вищої. Так що ми хотіли перескочити відразу. Після невдачі по дорозі до Конгресу Богдана Футея у Клівленді помітили по-справжньому. Посади йдуть одна за одною. Головний заступник прокурора, виконавчий асистент мера. Зоряні часи розпочинаються після узаконення стосунків з Республіканською партією. У 1984-му він вже як юрист нарешті переїжджає до Вашингтона. Так, дві невдалі політичні кампанії завершуються для цієї родини двома «за» і «проти». З одного боку, не політична, зате блискуча юридична кар'єра голови сімейства, з іншого – розлука. Футбол
батько і син Футеї вже 15 років зазвичай дивляться окремо. Батько, як жив в Кельвяні, то все був за Кельвяном. Тепер, що в Вашингтоні останніх 15 років, так що він змінився. Так що в нього перший Вашингтон, а на другому місці Кливленд. Я пам'ятаю, як я виростав малим, то батько все мав на цілий сезон, мав квитки закупив, щоб зі мною брати. У нас була все неділя. Що не з неділю я з батьком ходила на американський футбол. Я то ніколи не забуду. Останній раз, що місто Кливленд виграло чемпіонат світу, чи кубок, як ви кажете, так що то було в 50-х роках. Так що так батько чекав так 20-25 років, щоб стати суддєю, так і далі чекає Кливленд, щоб виграти чемпіонат. Я слухаю одну сторону і другу сторону, то стараюся бути найбільш об'єктивний. Але якщо йде до патріотизму, зокрема в Україні, відчуваю це, що я не можу запобігти те, щоб сльоза була на очах. Це і до певної міри прикмета слов'ян, дійсно, що все говорять з емоціями і сльозами в очах. Коли він вперше приїхав до своєї третьої столиці як юрист, у Києві його відразу запитали про те, чого ніхто б не здогадався запитати ані у Вашингтоні, ані у Буенос-Айресі. Скільки заробляють американські федеральні судді і чи дає їм уряд право на державну квартиру. Через кілька років потому Футеєві делікатно натякали, що він може очолити українське міністерство юстиції. Його третя столиця і її люди надто необов'язкові у розмовах і непевні у діях для одного з кращих учнів американської правничої школи. Та він не ображається, а намагається зрозуміти чужу мову на вулицях, залежну поведінку суддів, незалежну гілку влади, для яких він так хотів відстояти у 96-му. Усе просто треба прийняти таким, яким воно є. Колись стане краще. Цього теж вчить школа американського прагматизму. Я кажу, що сорочка є ближче кожуха. І ви знаєте, ви то відчуваєте. І я спочатку, як почав приїжджати до Києва, я відразу відчув ту таке, ну, теплоту, близькість. Знаєте, ми піснями про Київ жили ціле своє життя. З кожним новим роком у федеральному суді претензій часу на воду залишається усе більше. Ще трохи, і Богдан Футей отримає статус старшого судді. Це майже пенсія. Майже, бо його посада пожиттєва. Тоді його честь цікавитиме не лише риба, а й нові напрямки української влади, один з яких – реформа судочинства. Якщо в залі у будівлі на Медісон Плейс 717 тиша, верховенство права в Україні тільки починається.